Криси у Зе-команді, золотарейний мільйон та Зеленський патріот притули. Друзі, знову вітаю вас на моєму каналі YouTube, де продовжую розповідати про головні події та зешквари в нашій країні. Щоб не пропускати матеріали, не забувайте оформлювати підписку на мій канал. Цей тиждень був дуже насичений на зешквари, тому поїхали. Рубрика «Криса». З'явилася інформація, що слуга Коля Тищенка використовував у своїй групі депутатів систему штрафів, як він робив і в своїх ресторанах з офіціантами, і половинив їх конвертну зарплату. За те, що він і раніше регулярно не доносив кеш в конвертах, депутати від слуг прозвали його «Коля Недоносок». А тепер перейду до щасливців, як кажуть, від Бога. Ви помітили, що останнім часом в Україні люди стали багатіти, виграючи мільйони в лотерею. Особисто я помітив, а ще помітив, що лотерею виграють лише наші депутати. І таке відчуття, що щасливий білет у тиражі всього один. І він обережно передається з рук в руки і не виходить за стін Верховної Ради. Час вигравати прийшов і до нардепа від слуг, племінника Іллі Павлюка, він же Ілюша Курятник, Максим Павлюк, який також виявився дуже фартовим. Він постійно виграє в лотерею мільйони, його дядя – особистий друг Зеленського та тіньовий рішала фракції «Слуг». А ще він був спонсором Пальчевського, ну, за гроші Ахметова. Та й взагалі він працює на Ахметова, ну, в сенсі на тих, хто підкине якогось баблішка. А по суті, так працюють і всі слуги. Ну і поки одним зибілом фартить з лотереями по легалізації накраденого у нас з вами коштів, другим зибілом вже сниться крісло президента. Ну, а чому б і ні? Якщо навіть клоун Зеленський зміг розвести народонаселення України, то зможе будь-хто. Отже, помітно почалась активна розкрутка Разумкова. При цьому я помітив, що його розкручують саме сайти Медведчука. Наприклад, ватний сайт «Фраза», який регулярно публікує авторські матеріали кума Путіна, раптом почав піарити Разумкова. Як на мене, це дуже цікава конфігурація. Далі мова про Звіздюка Авакова, представника партії російських хутирків в Україні ОПЗЖ Іллю Ківу. А точніше про його незадекларовану секретутку Каріну Дячун. У 19-му році Каріна Дячун засвітилася з новеньким iPhone 6. Насосала, говорили тоді в Полтаві. Але ж ні, як виявилося, Ківа не такий щедрий, телефон було тупо вкрадено. У липні 2019 року Каріна Дячун зайшла в магазин «Тада», непомітно вкрала телефон, вимкнула його та принесла додому. Після увімкнення телефону їй зателефонував знайомий поліцейський і сказав: «Дура, викрадену річ потрібно повернути». Після визнання своєї вини під час судового засідання Каріна Дячун отримала штраф у розмірі 850 гривень. А у 2020 році її обрано заступником голови Полтавської райради від ОПЗЖ. Ну, в принципі, хто б сумнівався, бо бандити, злочинці та психічно хворі довбоківи – це головне ядро, на якому будується російський мір в Україні. А у Полтаві виправилися, бо не насосала, а спи***ла. Ну, а зараз персонаж, контракт кар'єри політика та мера Києва якого нещодавно закінчився – Сергій Притула, що більше не входить до керівництва партії «Голос». В мій об'єктив попав сюжет, де Притула називає Зеленського патріотом. Похвалиш у одному відео Зеленського і Порошенка і ловиш себе на думці. А може б хлопці ви так десь сіли в купонці обоє та перестали чубитися, та перестали сваритися і задля українського народу об'єднали свої зусилля? Ну ви ж обидва патріоти! Та хочете, та тут в мене на терасі сядьте, та за чаркою, та я доброго самогону з села привезу, настояного на шкірках з тихво мандаринів, хлопці!
Цей спіч коміка Притули нагадав мені чомусь доктора Комаровського, який пропонував головному зибілу країни разом з хуйлом бахнути стаканюру на риболовлі та й помиритись. Друзі, як ви думаєте, у цих двох шоуменів Притули та Комаровського один автор текстів? Ну а зараз про головну зраду країни або Зеленського патріота. Добовий імпорт електроенергії з країни-агресора Росії росте як на дріжджах. Цікаво, де поділись всі патріоти та борцюни з торгівлею на крові. Чому вони язики свої в дупу позасовували? Чи команди Арсен Борисича не було? Продовжуючи тему торгівлі з Росією, зазначу, що ймовірний спонсор партії «Голос», тобто Притули і з Вакарчуком, олігарх Віктор Пенчук купує вугілля з Ордло. Це чергове розслідування, яке опублікував сайт «Інфорпост». Раніше подібну інформацію вже озвучував Денис Казанський. Отже, 244 поставки вугілля для заводу «Дніпросталь» у період з 2015 по грудень 2019 виконало нікому раніше невідомо ТОВ «Углемет» з Новошахтинська. Протягом 4 років металургійний завод «Дніпросталь» купив у ТОВ «Углемет» понад 40 тисяч тонн вугілля на суму близько 10 мільйонів доларів. Всі дані по поставкам взяті з китайської брокерської платформи і додатково звірені з базами FTC Російської Федерації і DFS України. Всі ці роки завод «Дніпросталь», який входить в інтерпайп Віктора Пінчука, купував вугілля з окупованого Російською Федерацією українського Донбасу через фірму прокладку ТОВ «Углемет». І йому за це нічого не було і немає. І навіть жодний патріот не волав про торгівлю на крові. Ось такі, друзі, справи. Не забувайте підписуватись на канал та поширювати матеріали. Змінимо Україну на краще. Далі буде. Всім пока.